Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Дені3D, і сьогодні ми продовжуємо грати в GTA, в GTA 5 саме. Сьогодні пройдемо, мабуть, не дві, а одну місію, і потім будемо гуляти по місту, ну і так далі, розважатися, як завжди. Сьогодні я планую не так довго стрімити, як раніше. Сьогодні не так багато часу, тому і одна місія буде. Ну і у нас... Бачите, нова ціна, 800 гривень. Зараз я все поясню. В розетці розібрали GTA. Ну, звичайно, ціна була непогана, 929 гривень. Тому вже в розетці немає. Я одразу поліз в Steam, подивився, яка ціна в Steam, але там вони знову повернули на 60 доларів, а це більше, ніж 1400 гривень. Ну, це дуже дорого. Тому я почав... дивитись по магазинах, які не перевірені, і це трошки ризиковано, але начебто цей магазин Gabe Store я чув, але нічого там ще не купляв. І 800 гривень це трошки з запасом, щоб на всякі комісії, на коливання курсу треба давати трошки з запасом. Тому збираємо на GTA Online 800 гривень. Подивимось, коли назбираємо, може назбираємо під Новий рік, і там будуть якісь знижки в Стімі, ну побачимо. Одним словом, в розетці вже немає, на жаль, хоча в розетці я впевнений, я там не один раз купляв і техніку, і навіть ігри, тому трошки шкода, що розібрали. Але нічого страшного, будемо... це приємний головний біль, головне, щоб назбирати грошей, там... вирішимо, куди і де їх витратити. Все, ну давайте тепер до самої гри. Що там у нас є? У нас є... так, тут у Майкла є непогана місія. Хоча я, мабуть, Майклом зараз поїду на Соломона. Думаю, так і зроблю. Оце і буде єдина місія, якщо нас, звичайно, не затягнуть в іще одну. Тому ось так. Дені, прочитай, купиш у FIFA... інформа Шевчука. Побачимо, збираємо на коноплянку. Ну і ось наш Майкл. Ось наш Майкл. Треба... пожежну машину вкрасти, але ми не будемо поки що цього робити. Ми будемо їхати до Соломона. Тут недалеко якраз, тому поїхали. До Соломона. Хтось в попередньому стрімі казав, що це кінорежисер, начебто. А зараз подивимось, хто це такий. Так, може треба було... нас повели, що нам треба розвернутись, хоча б я б не розвертався. Пролетіти немає тут де, на жаль. Тому поїхали на розворот все-таки. Ось це розворот. Оп. Чітко. Ну і поїхали тепер в правильному напрямку. Що там за місія? Я навіть не уявляю. Ну, мабуть, когось треба прибрати. Ну і GPS. GPS все правильно зробив. Але я поставив трошки скосив точкою, і тому нас відправило куди попало. А що? А ми що, в Англії? Чому я там повинен заїжджати? Подивіться, де мені відкрили. Ну нехай, давайте я тут заїду. Машина така потужна, що трошки більше натиснеш газу, і вона одразу з пробуксовкою стартує. Ти проходив культ Епсілон. Я, по-моєму, колись туди заїжджав. Мені щось порозказували і все. Той! Що там таке? Fuck off, Johnny!
Hey, you're a couple real badasses. Put a beat down on an old man. Yeah, we don't take that. We have a deal with them. Just about. Please, get those millennial ass wipes. With pleasure. You fuck what? Так. Hey, here's an old man who might hit back. Та давай вже в свій цей Infinity, чи що ти там сів. Поїхали. Так, вони ж тут десь виїхали, так? О, бомба липучка. Це може допомогти, але, мабуть, я краще візьму. О, мікро-ПП. З цим якось полегше буде. Так. Це внутрішньоігрова. Внутрішньо в місії музичка якась грає щось, я ледь її чую, ну і може і добре. Для Ютуба краще музику не слухати. Так, це ж вони. В колесо влучив чи що? Чого їх так понесло? Невже я в колесо влучив? Мабуть, ні. Мабуть, ні. Ну, десь треба по кабіні валити, але не так легко вести машину і одразу стріляти влучно. Так, щось їх трошки понесло. Так, перший є. Першого завалили і тепер наступний. Де він побіг? Ну що, на таран! Та що ж це таке? Що це за таран такий був? Подивіться, бігати він буде туди-сюди? Ну нехай. Це вже як кіт з мишею. Баба! Все? Покиньте сектор. Окей. Давайте покинемо сектор. Чи це будиночок? I'm only a paraplegic, but you can't feel anything. You're throwing me softballs, rum runner. But speaking of accidents, those guys had one. Oh, if only we'd met 20 years ago, Michael, maybe I wouldn't be in this mess. Yeah, you and me both, brother. Look, it's a pain, I know, but could you come by the studio now? I got something I'd like to show you. Так, що він сказав? Відправитись в студію? Я не читав, що він сказав, ну давайте відправимось. Yeah, of course, I'll be right over. Я не знаю, може це вже другу місію він нам дасть, але нехай. Я не можу йому відмовити. Все-таки це товариш Майкла. Тому давайте поїдемо. Так, їхати недовго. У нас машина на ходу, нормальна. Тому зараз швиденько дізнаємось, що це таке. Що він нам наговорив, бо не прочитав я жодного слова взагалі. Якось коли вже пройшов GTA, то навіть я не пам'ятаю, про що вони там говорили з попереднього разу, з попереднього проходження, але все одно якось не дуже цікаво це читати, багато діалогів. Так, а ну пропустіть. І от так. Та ну! Та як? Що це таке? Що за епік? Як він загинув? І ще скажіть, що мені треба буде повторювати місію заново. Вистрибнув з машини, лобом бахнувся і загинув. Невже у нього так мало було? Невже у нього так мало було життя? I'm only a paraplegic. But you can't feel anything. You're throwing me softballs, rum runner. But speaking of accidents, those guys had one. Oh, if only we'd met 20 years ago, Michael, maybe I wouldn't be in this mess. Yeah, you and me both, brother. Look, it's a pain, I know. But could you come by the studio now? I got something I'd like to show you. А, щось показати він хоче, так тоді не проблема. Зате мені дали змогу вдруге прочитати щось, що він казав.
Ну і знову ж ми недалеко. Так, ну тепер я вистрілювати з машини більше не буду, бо я бачу, що Майкл цього не дуже любить. Я ж не думав, що він так лобом бабахнеться і розбив свою тачку. Ну це капець якийсь. Так, все, побігли, побігли. Тільки без зброї. Що ж він нам хоче показати, цікаво. Come in. Come in. Thank you. Thank you. Thank you. Yeah, turns out maybe I'm cut out for the movie business after all, huh? My friend, you're a sentimental thug with zero artistic training and nothing interesting to say. I would say you're overqualified. Anyway, shut up and take a look at that. Oh. Oh. Fucking A. Feels good, doesn't it? Feels like I've finally done something with my life. Actually done something. A movie. Welcome to show business. Nothing but make-believe will ever feel quite real again. All right, Michael, come on. Let me show you some rushes. I think you're gonna love it, but it'd be great to hear your notes. Hey, baby. I just wanted to tell you, I'm finally doing something with my life. I'm making a movie. A real one. Call me. Непогано, непогано, Майкл буде продюсером, так, автосейв чудово виконано. Так, перезапуск 50%. Та, головне, що пройдено. Інше не цікавить. Транспорт. Та ні, я не хочу, потім будемо красти вже пожежну машину. А поки що, до речі, ми пройшли одну місію, а це означає, що ми можемо їхати куди завгодно. Так, ну і я б хотів поїхати на оцьому біленькому Mercedes-джипі. Він просто тут стоїть. У нас він так стоїть, дуже приваблює. Ну, не обов'язково було чіпляти на себе поліцію, звичайно, але... Але ми прочепили. Ну, нічого, нічого. Дивіться тепер ми, які яскраві, які ми біленькі. Їдемо далі. Хто це? В моїй кіностудії, ну майже в моїй кіностудії, стріляють в спину, ну це капець. Ай-яй-яй, що ж ти під колеса лізеш, добре, що... Ми впоралися з керуванням. Так, мім. О, оцей мім, якого я колись шукав. Оно він. Треба буде до нього під'їхати. Потім подивитись, як він танцює. Зараз недалеко будемо їхати від цього місця. Від поліції. Так, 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 так. О, все. Нормально. Від поліції ми сховались і можна подивитись на міма. Він там танцює, якийсь іще шоу влаштовує. Давайте глянемо. Всі такі незадоволені, що я сюди на машині приїхав. Ви в Україні не були. Просто. Так, ну що, мім? Лестер щось прислав. Так. Дивимось на міма. Він такий, начебто, простенький. Він простенький, але він прикольний. Що він таке показує, щось я нема? Причепив себе, мабуть, до чогось. Давай, влаштовуй нам шоу. Хтось крикнув про вебсайт, бачите, хтось ходить по вулицям і рекламує свій вебсайт. Ой-ой, що ти робиш? Ну це, мені подобається, як він так стоїть постійно. Та давай вже щось роби ще. Я б йому заплатив, якби можна було. І так, нова вистава.
Я в GTA 4, до речі, любив отак от приїхати і там... Оце його трясе. Десь на... біля води був чоловік, який на саксофоні грав. Тому я любив приїжджати і послухати його. Ось так, як зараз на Міма дивлюся, то... А то так слухав саксофоніста. Ну, все, ладно. Все ясно з Мімом. Сьогодні він не в настрої, якось він дуже і дуже кволо виступає. Так, ну давайте задній хід. Як сирник в тачках. І поліцейський розворот не вийшов через те, що там була ваза якась. Ну все, їдемо кудись. Можете пропонувати. Місію ми пройшли. Сьогодні, нагадаю, буде одна місія, а не дві. Тому можна їхати світ за очі. От просто куди є. Я поки що в теніс піду зіграю, а ви пишіть, куди поїхати. Так, а на цьому, по-моєму, тенісному корті я ще не грав. Ні, мабуть, грав. Він зверху знаходиться, по-моєму. Постійно мені кажуть, що треба вкрасти пожежну машину. Ніяк вони не відчепляться. Так, а де той корт? Десь тут. Хтось пише про тракторець. Так, це легендарний тракторець Франкліна. Так. Ну це, звичайно, не Топ Спін 4, але може якось... Хто це така? Так, рівень складності. Ну давайте... Ну я не знаю. В Топ Спіні, звичайно, ми на експерті грали, але це далеко не Топ Спін. Давайте на звичайному один сет. Та ні, це багато. Три гейми мені вистачить. Так, як же тут грати? Подати, подати. А, окей. І... Дивіться, вона якось ще підрізає мені, чи що? Чудово! Обвели. І можна далі продовжити. 15-0. Ну, Майкл ще непогано подає, до речі. А як свічку пускати? Ага, бачу. На тобі свічу. Аут! Дивіться, вже хоче ракеткою кидати, оце так дає. Пишуть вбити вовкулаку, ну ми приїжджали, куди ви казали, що там є вовкулак, а там його не було. Тому, мабуть, почекаємо з вовкулакою. Дивіться, як ми її розвалюємо. Треба було високий рівень складності брати. Бо щось дуже легко ми її обігруємо. Я колись за кадром грав з Франкліном, так Франклін мене розірвав. Може, Майкл тоді був не в формі? Ой! Подивіться, що робить. Що вона собі дозволяє? Ну, ми помилились при ударі. Аут, ні? Немає аута. Давайте до сітки вийдемо, може нам допоможе це. Допомогло. 1-0. Як тобі, Майкл, в GTA? Нормально, спортсмен. А спортсмени це круті. Круті люди. Не всі, звичайно, але... Маю надію, більшість. І, ну, тут чітко, взагалі, розкатали, вона навіть в падінні не змогла нічого зробити. Дені, хто твій улюблений гравець в GTA 5? Та, мабуть, Майкл. Ого, укорочує, нічого собі, оце вона дає. А на тобі свічку. Дивіться, вона хоче тягатися з суперчемпіоном в Топ Спін 4. Треба було, звичайно, високий рівень ставити. Я ж не думав, що я так її розірву.
Ну, буду розривати, ще не розірвав, але все до того йде. Ну, взагалі, без варіантів. О, май гад, ти сук ат дис! Так, який там рахунок? На її подачі 0,40, та це взагалі. В одні ворота. Називається. Вона одне очко лише виграла. На нашому геймі. В нашому геймі, звичайно. Ну і все, розкатали. Ти чув про культ Епсілон? Колись чув. Але мені не дуже цікаво, якщо чесно. Так, ну все, розім'яв кістки. 25 баксів навіть від цього отримав. Нічого собі, це... Я теж хочу так в теніс зіграв. Якусь жінку обіграв, яка грати не вміє, і тобі 25 доларів. Та я б кожен день, як на роботу, ходив би на тенісний корт. Здравствуйте. А що ви там пишете? Можна подивитись? Ну, звичайно, не можна. Тільки я достаю мобільний, щоб наблизити. Вона йде. Йде звідси. До речі, непогано припаркувались, дивіться. В повітрі майже. Так, ну що? І нас фоткають, посміхніться. Всі посміхнулись, добре. О, ось що я хочу. Джип класна річ. Але он, що я хочу, на чому я хочу поїхати. Фіолетовому він шоломі. Хтось регі слухає. Так, це ж та, з якою в тріатлон бігали. Може бути, але щось вона в тріатлон, мабуть, краще бігає. Ніж грає в теніс. Що ти біжиш за мною? Сідай, підвезу. Колесо зробив, ви бачили це? І все, і втік. Ну, 21 лям можна заробити за культ Епсілон. Прикольно, прикольно. Треба буде просто почитати, бо зараз буде як в тій ситуації, коли ми шукали в інтернеті підписатися на якусь перукарню. Тому треба просто... почитати, де він і що він. І так, бачу надходження, але не написано хто. На жаль... Попрошу тих, хто донатить, дуже вам дякую, але вказуйте в примітках, хто ви, щоб ви з'явились на екрані. Так, ну пише Назар Чево. І давайте, щоб перевірити, чи це Назар Чево, напиши, будь ласка, те, що ти написав в примітці. Щоб я був впевнений, що це ти. Ну, а ми поки що їдемо. Ми поки що їдемо, а зараз ми дізнаємось, хто кинув. І тоді внесемо це на екран. Да ні, як тобі Far Cry 4? Непогано, але рідко, коли я за неї сідаю. Ой-ой-ой! Відпочивала собі людина, трошки не передавив. Майкл відчув себе щойно стриптизеркою, ну і бачу, що Назар написав «Купи Шевчука і коноплянку», так само було написано якраз. І в примітці, ну, Шевчука реально купити, коноплянку поки що нереально, та й ще трошки більше 400 лайків. Тому під відео на пакоупенінг. Пам'ятаєте, що треба 1000 назбирати, тоді взагалі буде суперово. Тому збирайте лайки, я потрошку збираю монети. Десь ми зараз нога в ногу потрошку йдемо. Бо пам'ятаєте, що 1000 лайків сформовано через те, що в 100 разів менше ціни коноплянки. Тобто 1 лайк 100 монет. Ну і приблизно я там вас наздоганяю, то я вас наздоганяю, то ви мене наздоганяєте. Тому ось так. Потрошку збираємо на коноплянку, а Шевчука подивимось. Так, ну і тепер поки що помилуйтесь краєвидом, а я, звичайно, внесу Назара
Назара в донатери. Повертаємось. Так, щось ви тут пишете. Трюк на машині, будь ласка. Ну, я попрошу вас повідомити, де тут є трампліни якісь, щоб я пострибав. Я б хотів пострибати. Ну і далі. Так, заходиш в інтернет в пошуку Epsilon і заходиш на їхній сайт. Пожертвуй 500 баксів і пройди тест. Це обов'язково. Тоді тобі назначить зустріч, тобто з'явиться знак питання. Давайте зараз і зробимо. Так, зайди в інтернет. Дені, купи Шевченка. Ну, ви розумієте, що я граю на ПК? Я ж в кожній серії це кажу. Може, в серії пакоупенінга тільки не сказав, бо там сказав традиційний пакоупенінг. А на ПК не казав. Може. На ПК немає Шевченка. Було б добре, якби був Шева, це супер, але для цього треба Xbox One. На жаль, воно дороге зараз. Дуже дороге. Якщо... Хто писав? Фрегович. Якщо у тебе є можливість подарувати мені Xbox One, та я ж не проти, ти ж розумієш. І так. Значить, заходимо в інтернет в пошук Epsilon. Так, давайте наберемо. Як воно пишеться? Так, Epsilon. Epsilon. Так. І шукати. Як цей Enter натиснути. Культ... Дивіться, Epsilon Program чи Культ Stoppers? Напишіть, будь ласка, який із них? Перший чи другий? І так. Шевченко коштує 600 тисяч монет. Шевченко коштує біля 11 тисяч гривень плюс 1500 десь на фіфу. 600 тисяч монет, я думаю, коли витратив 12 тисяч гривень на Xbox One і фіфу, це не така проблема вже. Перший, кажуть перший. Так, давайте, перший, що там далі треба зробити? Де інструкція кудись в... Ох, тут ще якісь є супермузичка. Так, пожертвую 500 баксів. Так, зробити пожертвування. Ну давайте, задоначуємо також. А можна ще 5 тисяч. Що дає 5 тисяч? Я не буду, звичайно, цього робити, але... просто, що сума більша і все, більше ніяких бонусів не буде. Ну давайте, 500 баксів. Все. Дякую за пожертвування, брат-брат. О, чудово. Такий, донейшн, брат-брат. Кіфлом, що? Брат-брат, кіфлом. А, це просто, мабуть, підпис. Все, далі що?
Далі мені... І пройди тест, це обов'язково. А де тест? Це десь на сайті тест, чи... Чи як? Давайте я поки полажу по їхньому сайту. Оце, мабуть, оцініть свою сущність. Чи що? Оце тест. Що за музичка? Можна її виключити якось? Вона мені заважає трошки на цьому сайті. Так, 5000 це потім, ну окей. Я чекаю про тест. Оце тест. Чи ні? Поки що ніхто нічого не пише. Мабуть, затримка трошки є, звичайно ж. Так, молельні. Вибачте. Так, це тест. Так, а де я його знаходив? Так. А, ось. Воно на кожній сторінці. Окей, і так. У вас риже волосся. Я не впевнений. Ні, не рижий. Хоча ми Майклом проходимо, але він також не рижий. Так. Не рудий. У вас бувають дежавю? Ту Майкла не знаю, ну нехай так. Шукаєте ви повного розуміння, щоб відчувати повноту буття? Не впевнений. Досить вам сил на 9 сексуальних партнерів в тиждень. Ну Майклу навряд чи. Давайте від Майкла все-таки. Не впевнений, що Майклу вистачить. Так, оцінюєте ви привабливість інших відносно себе? Навряд. Чи є у вас на обличчі родима пляма? Та ні. Хочете ви стати знаменитим? Ну, дивіться, Майкл хоче зняти фільм, значить так. Так, можете ви бачити в предметах метафори інших предметів, як, наприклад, дерево чи орла? Не впевнений. Так, чи можете ви легко завершити спілкування з всією вашою сім'єю і знайти, увійти в нове коло друзів? Ні. Ваші чеки завжди сплачуються? Ну, давайте скажемо так, ну все-таки ж, не будемо палитись. Так, отримати результат. Зараз скажуть, що Майкл якийсь божевільний, неясно хто. Так, стабільність. Так, ну у нас якийсь універсалізм, майже тільки товщина вузька. Оце так тест, крутий тест, звичайно. Товщина не дуже і самозакоханість. Так, давайте подивимось. Значить, ваш рівень складає, просвітлення складає 24%, що знаходиться в області не дуже. Ваш графік показує, що ви далекі від здійснення своїх мрій, своїх бажань, не дуже успішні, не в гарному настрої, немає у вас цілі життя і від часу на вас, у вас настрій... Такий настрій, щоб вицарапати очі самому собі чи комусь іншому. Ну, я б не сказав. Ну, може, Майклу і так. Зрозумійте, що це зовсім не наша уява про вас. Ні, це ваша власна уява про себе. Так, алгоритм, так, машини. Ну, коли ви пройшли тест, тому це наша уява про себе. Ну, нехай. Так, і тут виникає важке питання. Ні, важливе питання, звичайно ж. Чіпляєтесь ви за ті рамки, в які вас заганяють ваші невірні уявлення? Дуже важливо, щоб ви відмовились від них. Так, що тут? На сході сонця відправтесь до перевалу, що зображений в наших брошурах. Там знайдете червону вантажівку з... пом'ятим правим крилом. Підніміть ліву руку і скажіть: брат-дядя, відвези мене до мого батька-батька кіфлом. Капець, що це таке?
Так, інше зробимо ми самі. Бо ми всі знаємо, кіфлом є і краф є, хвала їм обом. Ясно, ну давайте подивимось. Найбільше у нас агресії чомусь, гетеросексуальність, начебто на нормальному рівні, невротизм також великий, его здоровенне, ненависть до себе маленька, стабільність непогана, тестостерон нормального рівня, самозакоханість вузька якась, кредитний рейтинг, ну такий завеликий, як на мене, ботулізм, ну таке, контроль розуму великий, ну і товщина, якась вузька товщина, ну буває. Так, все, тест пройшли, що далі? Так. Далі їхати на цей, на схід сонця цей. Все, виходимо, ця музичка вже запарила. Так, все, вийшли нарешті з того сайту. Так, з'явиться знак питання, десь казали. Так. А де цей перевал? Оце перевал? Оцей знак питання, чи у нас більше і немає ніякого? А, у нас більше ніякого і немає. Ну чудово, тоді поїхали. Тоді поїхали. От сюди. На мотоциклі, все як треба. Так, зараз, по-моєму, ми не раз упадемо по ходу нашої поїздки. А що, не можна отак от поїхати, чи що? В цю сторону? Чому нас GPS веде в іншу сторону? Можна ж зрізати по зустрічній, це ж GTA. Якось непристосоване GPS до GTA. І ось, дивіться, хоп, виїхали, все нормально. А то об'їжджати оце все. Часом, до речі, на дорогах водії також так думають, і це не дуже гарно в реальному житті. Що можна зрізати по зустрічній. Так, як тобі Fallout 4? Без поняття, якщо чесно. Подивився перші хвилини тільки. Сам не граю. В жоден Fallout не грав, до речі, навіть не знаю... Чесно, повністю, що це за жанр, що це за гра така. Тому нічого не можу сказати. А подивився у відео перші хвилини. Побачив, що там персонажа можна класно налаштовувати. Тому важко сказати. Дені, як тобі Бойко? Ну що Бойко? Бойко тримається як Джастін Бібер за одне місце. Буває. До речі, спочатку це таке враження, що ніхто не помітив. Ну, мало хто помітив, бо тільки на наступний день я побачив відео з цим жестом Бойка. Тобто якось весь вечір, мабуть, люди бухали, гуляли, раділи, звичайно. І потім вже почали розбирати, коли матч, мабуть, тоді вже і побачили. Хоча це було, ну, дуже, дуже помітно. Комусь здається, що Майкл живий не доїде. А дивіться, а ми навіть інколи, я дивлюсь в коментарі, і ще ні разу не впав. Оце рівень. Оце вже рівень водіння. Так, во, будемо по центральній їхати, до речі. Тут якщо не буде якогось дурня, то, ну, такого як Майкл, наприклад, то і ніхто нас не зіб'є. Дені, привіт, привіт. Підходять люди, дуже добре. О, оце мені подобалось завжди збивати оце. Дені, куди ти їдеш? Я їду на знак питання, там повинен начебто бути цей культ. Культ щось зробить, мені треба якусь там руку підняти. І щось там сказати. Ну я не знаю, мабуть Майкл сам це скаже, навіщо. Я ж не думаю, що це тут треба... гарнітура для цього, щоб сказати. Брат-брат, чи що там треба сказати. Так. Макса Плея чогось хочуть забанити, зараз подивимось, давайте подивимось. Якщо хочуть забанити, значить, мабуть, я за що. З цього приводу якраз нагадаю вам, що на каналі та в спільноті є правила. В спільноті спеціальна тема виділена для цих правил, тому переходьте,
хто новенький, хто ще не вивчив їх. Переходьте, почитайте, вивчіть, і тоді не буде ні бану вам, ніхто на вас не буде жалітися. Тому, будь ласка, переходьте, посилання є під відео. Там не так багато, але важливих дуже правил. Так, а ми вже доїжджаємо, до речі. Так, що тут за машина якась? Це ти, брат-брат, ні? Брат-брат, ні? Так, значить не він. А ти, брат-брат? Так, мабуть... А, ну так, нам сказали з правим... Червоний пікап. Ну, нам казали вантажівку, а це пікап. З правим пом'ятим крилом. Так, ну давай, лівою рукою там щось. Take me to my father, brother, uncle, Kiflum. Yo, peace, brother. Kiflum. Ого! Це що, ви підставили Майкла чи що? Взяли по його нетовстому прямо і бахнули ногою. Ну круто, роздягнули. Ей, куди ти? Ей, куди ти? Можна його завалити? Ні, не можна. Де ж я? З трусів я достану РПГ чи що? Так, зустріч з істиною. Ну чудово. А яким чином я повинен був 21 мільйон заробити? Що, підстава, так, чи що? Бо тепер Майкл в трусах. В трусах, і я не знаю, що з ним робили, але його хитає. Дені, а тракторець зберігся? Так, повинен був зберегтись, він у Франкліна. Це... Будь ласка... Відвідайте наш сайт і пожертвуйте 500 баксів. Оце так. Все ще попереду. Тобто, скоро будемо взагалі голяка бігати, так? Ну, непогано. Вони, я так розумію, зі мною повинні зв'язатись. Ну, я тепер босий в труселях. Не червоних, звичайно, але ж все одно в труселях. Бігаю тут. Треба хоч машину якусь знайти. Ну хто ж зупиниться? Хто ж мене підбере? Подумаю, що збочинець якийсь. Ану, стій! Давай, нормально, піде. Так, все, нормально. Нормально. Зараз ти розтратишся, але потім 21 мільйон. Ну, дивлячись, щоб воно окупилось нормально і спрацювало. Так, а куди ми їдемо взагалі? Я просто поїхав і все, газ натиснув. А є така місія, що Тревор також буде голий. Ну, нехай. Так, що ти, побитись хочеш? Ну, давай, ти дивися в труселях, ти що, не хочеш ще втікти? Ну, давай. Нічого собі, мексиканець який агресивний. Давай, іди сюди. Ну давай. Не можна нариватись на людину, яка їде в якомусь іржавому, не дуже новому будинку на колесах, і ще потім виходить, і вона в труселях та в майці. Ну, це значить не так. Витратиш десь 1100. Нічого собі. А у нас є стільки тисяч? У нас немає стільки тисяч, у нас 55. Тревор в трусах крутіший, ну знаєте, це для кого як. Взагалі, чоловік в трусах мене не приваблює. Тому я не можу сказати, хто там крутіший в трусах. Дені, скільки буде йти стрім? Мабуть, до 8:30, я так думаю. Так, тут хтось б'є один одного. Де вони? А, це я знаю. Дені, давай зіграй зі мною в GTA Online.
Чудова ідея, прекрасна ідея, але подивись, будь ласка, направо на екрані і бачиш, що там є збір на GTA Online. Тому поки що я не можу GTA Online зіграти. Так, ну це знову цей поліцейський, якому я колись допоміг. І він потім через деякий час Майкла завалив. Ну і він, я бачу, сам. Сам. Не, цього разу я допоможу не поліцейському. Ну, вибачай. Вибачай, так. Так, тепер же самому треба якось втікти. Ого. Одразу гелікоптер на мене натравили. Та ну-ну-ну. Я не хочу бути учасником цього шоу. Не світіть на мене прожектором. Так, давайте на оцьому хіпівському якомусь драндулетику. Та давай. Вона що, не заводиться? Та заводь її, давай. Ледь завелась. Так, все, поїхали. Поїхали до вітряків, там позбиваємо ці гелікоптери вітряками. Так. Ой-ой-ой, тут була, дивіться, яка машина. Я вибрав, як завжди, раритет. Все, тікаємо так, бо я поки заберусь на до вітряків, то вже розстріляють взагалі. О! Просили трюк на машині, он щойно поліція майже його зробила. Так, ну ми їдемо по автобану, звичайно, їдемо дуже швидко. Подивіться, як нас ніхто не може наздогнати, це якийсь Need for Speed просто. Дивіться, як... Нам тільки не вистачає на отому тракторці втікати. Оно, подивіться, їде. Давайте його хоч наздоженемо чи ні? Він на першому місці поки що, ми на другому. І ось нас підштовхують поліцейські. І ми вириваємось на перше місце в цій супергонці. Давно не грав в Need for Speed, ну от добре, що в GTA вдалося. Подивіться, все ж, вся атмосфера чудової гоночної гри зараз на наших екранах. Поліція, достойні суперники на тракторах, ми на супертачці, яку прокачали, протюнили і все таке. Ще й стрілянина, це нові технології. Нова фізика гри, ну і так далі. У мене таке враження, що ми не втечемо на цьому. Нас постійно штовхають взад і, до речі, це допомагає нам їхати швидше. Ой-ой-ой, зараз проб'ємо колеса! Пробили колеса, ні? По-моєму, ні. По-моєму, змогли. Ні, пробили колеса. Ой, тепер нам капець. Все, ми на диску їдемо. Ай-яй-яй, не маневрена ця машина, не маневрена. Так, ну нічого, диск поки що нам не заважає. Сильно повільніше вона не стала їхати, але от тепер нас отак от розвертають. Давай взад краще тули, тому що ми швидше їдемо так, а не в бік. В бік не вигідно. 700, це що? А, я вже думав, ці Епсілон мені прислали, а це просто... У нас є якийсь бізнес. Так, а як же ж його втікти від поліції на цьому драндулеті? Таке питання виникає. Ну, поки що їдемо, поки їдеться, їдемо. Дині, ти хочеш, щоб Канібалоцький був інформом? Дуже хочу. Але, хоча він кілька разів виходив за Шахтар, по-моєму, в цьому сезоні. Так, голкіпери в центр поля. Коваленка би ще інформа взагалі було супер. Ну і, звичайно, в напад Девіча теж би було б непогано. Ой-ой-ой, да що ж ти робиш? Що ви робите всі? Все, капець нам. Зараз вибухне машина. Зараз вибухне Майкл. Подивіться, як зараз вибухне Майкл. Все, витрачено. Ах, так... Але зіграємо, я був радий зіграти б з тобою на стрімі. Ну, якщо назбираємо, то може і зіграємо, побачимо. Ще дуже довго до цього. Ти, до речі, можеш наблизити цю подію. Так, це я до Тараса кажу.
Дені, як тобі Ярмоленко в Україні? Нормально. Все нормально. Пройшли, значить все нормально. Так. Тепер у нас... А коноплянка Інформ буде в команді? Буде, якщо назбираємо на останній пакопенінг, який вийшов. Називається Інформ Коноплянки. Так і називається. 1000 лайків. Тому заходьте, ставте лайк. Поки що там більше 400. Так, ну що, треба якусь машину вибирати і їхати знову. Так, ви поки що не пишете мені, де... не пишете, де трампліни є. Дякую, що повідомляєте про порушників. Оце найкраща реакція, до речі, на порушників. Не відповідати їм, не провокуватися, просто сказати «Дені, ось такий-то, такий-то, порушник». І все, і буде чудово. Тому це дуже правильна тактика. А то ж ви розумієте, ви порушнику почнете відповідати і можете самі в емоціях отримати бан. Ну, дивлячись, як відповідати будете, звичайно. Тому повідомляйте про таких людей, які хочуть просто зіпсувати настрій. Так, ну і... Ми поки що по місту, але я б виїхав з міста б, кудись пострибав би. Начебто машина у нас непогана. Якщо ви хочете скинути гроші, то вебмані. Вебмані, поки що це єдиний ресурс, куди можна кидати гроші. На екрані зверху у вас гаманці і в описі під відео. Поки що вебмані це єдиний ресурс. Може, в майбутньому стане їх більше, побачимо. Так, а де ж ці трампліни? Я один тільки побачив колись на... в паркінгу і все. Більше якось не бачив цих трамплінів, щоб пострибати. Один раз з мосту стрибав, точно пам'ятаю. А так, щоб такий довгий стрибок. Це було б дуже круто. Треба знайти машину, я знаю, треба знайти машину, яка перевозить автомобілі. І там можна на неї буде заїхати і стрибнути. Але, мабуть, це треба в промисловий кудись, в промисловий район їхати. Бо тут навряд чи їх побачиш. Так, щось я начебто хотів виїхати з міста, а сам поїхав по місту. Опа, дивіться, яка штука. А можна велосипед взяти? Так, хлопці, у вас є велик? О, так у вас є велик. А такий, щоб я тебе не бив. Що, нема, щоб я тебе не бив? Дай мені свій BMX. Так же він називається, по-моєму. А ти ще й палиш! Не можна палити! Ах! О, нормально, дивіться! Оце красень! Я його і не бив. Ого! Ну, білявий ти, по-моєму, не туди. Та ну розвернись до нього, білявий. Ти щось взагалі знахабнів. Подивіться, що творить. Нічого собі білявий! Оце так білявий, я не встиг навіть, ну я натискав, але Майкл так захопився отримувати в морду, що навіть не, ні разу не махнув рукою. І де це було тепер? Де ці штуки були? Я хотів пострибати на велосипеді. Де це було? Я тепер не знайду. Майкл, чого ти такий? Так, давайте Франкліна тобі, тоді виберемо, він би ніколи не отримав від білявого якогось... Мабуть, його називають... Добре, не буду казати, як його називають. Просто у білявого отримав від нього по обличчю. Ну як так?
Як так? Це й у себе на хаті? Давай, ти ж накачаний, треба в майці ходити, без майки ходити, щоб всі бачили твої банки. Давай. Давай, нормально вдягнись. Де майка? Так, брюки, жилети. Так, піджаки. О, футболки. Може в футболках? Немає футболок у мене. Та як так? Так, а де ж майки взагалі? Шорти, жилети, футболки, майки. О, майки. О, в такі. В білі, в чорні, в зелені. В чорні давайте. Так, штани тепер якісь треба натягнути і побігти. Брюки. О! Нормальні брюки. Але чорна майка не підходить під це. Тому будемо в білій. О! І якісь ще треба взуття. Взуття треба. Якесь таке модняве. От такі. Кеди. Все. Все. Нормально. Тепер треба знайти, до речі, підкажіть, де ці для BMX-а, для веліка спеціальні штуки, щоб стрибати на них. Бо я не знаю, де це я був. Де я міг бути? Та без поняття, де я був. Там начебто десь... Може тут десь. Не знаю, чесно. Ось сюжет проходити. Ні, сюжет уже сьогодні напроходились, нормально. Сюжет уже буде в наступному стрімі. Поки що розважаємось. Я відновив GTA, до речі, для того, щоб порозважатись, розслабитись від FIFA. І щоб різноманіття було, тому... Місії це так. Тут якраз місії це бонус. Сюжетні місії це бонус. А головне тут кудись поїхати, десь пострибати, комусь по обличчю дати, від когось отримати. Ну і так далі. Стрибок! Немає стрибка нормального. Але розігнались ми не на жарт, по-моєму. І зараз може бути катастрофа. Якщо не впораємось з керуванням. І ще раз повторю, підкажіть, де такі трамплінчики для BMX-а. Та що ж ти їдеш так? Бо я їх знайшов, але отримав по мордяці Майклом. Цікаво, того білявого посадили, що він нас побив так. І, по-моєму, я не туди приїхав, так. Ну, я їхав аби куди. Може, воно десь тут і поряд, але... Я не знаю. В якому я був районі. Так, може, отам? Начебто китайське щось я проїжджав. Ось такі ворота. Начебто я щось до такого їхав. О, дивіться! Дивіться, я знайшов, оце так круто. Оце неочікувано. Я знайшов таке це місце. Ну це диво. Це диво, тому що така велика карта, я тицнув пальцем в небо і якось ще й знайшов. Так, ну у нас є мотоцикл, а де той білявий? До речі, я зараз за Майкла помщуся. Білявий, ти де? Давайте йому попікаємо. Білявий, де ти? Так, тут білявих немає, білявка тільки. Так, людина біжить, що худає, мабуть. Давай. Що, все нормально, я тебе не буду чіпати. О, до речі, тут не можна, я так розумію, в баскетбол грати, як в Сан-Андреас. Ну, нехай. Так. І оцих BMX-ерів немає.
Але є пес якийсь. Так, ну давайте спробуємо тоді на мотику. Уху. Ні, ну на мотику це не те. І ще й на такому це не те. Хоча непогано вийшло. По-моєму, непогано. Так, а де ж ці люди на велосипедах? О, дивіться, я починаю вчитись. Ні. Ні, на мотоциклі це не те. Треба десь знайти велосипед. Де ж його взяти? Так, тут немає. Ні велосипеду, ні білявого, нікого. Мабуть, треба від'їхати зараз і потім приїхати знову. Так, давайте відмітимо, де вона. Так, що за район? Маленький Сеул. Ага. Маленький Сеул. Добре, відмічаю. І їду кудись подалі. Ну, просто, щоб локація перезавантажилась в GTA чи щось таке. І потім приїду знову, може там ці з'являться. Красавчики. Ну так, трошки проїдемо по прямій, щоб не заплутатись. Майже не заплутались. До речі, а де позначка ділась? Так, де той маленький Сеул тепер? Ось тут, я пам'ятаю, біля оцього рогатки цієї. Ну все, поїхали. Я думаю, ми на достатню відстань від'їхали, щоб там з'явились ці велосипедисти. Да ні, буде кар'єра FIFA 16. Вона вже є на Твічі. За Манчестер Юнайтед. Так, ну що? Де ці красавчики? Та що ж це таке? Немає щось їх. Де ні, го зіграємо в GTA. Го, тільки спочатку треба назбирати на це GTA на ПК. А тоді вже дивитись. Та як так? Я ж мотоциклом цим заїжджав вже. Якісь сходи дуже і дуже небезпечні. Так, все. Добре, потім колись приїдемо, маленький Сеул. Давайте запам'ятаємо, бо ці BMX-ери ніяк не з'являються. І тому будемо їхати, може щось іще знайдемо, до речі. Можна поїхати відмутузити качків. Ми, по-моєму, десь поряд. Де ці качки? Десь отут. О! Дивіться, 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 що я знайшов. Звичайно, не BMX. Оце взагалі на Україну трошки... Ні, не Україна покраще буде. Так, а є? Тут я бачу багато великів. О, до речі, качки, зараз будемо їх бити одразу. Ну-ну, дивіться, що творять. Так, я зараз поїду до цього велосипедистки, до цієї. Що в неї? Ну, в неї не той велик. Тому ми її красти в неї його не будемо. Тут десь пляжний патруль приїхав, дивіться. І вони зараз можуть настукати поліції за те, що я б'ю качків. Давайте просто подивимось, значить. Так, ну що тут? А можеш на одній руці? Добре, що хоч в трусах. Ну що, давай, слабак, давай. Тут є прокат роверів. Так, я знаю, що прокат є, але чи є там BMX? Зараз подивимось. Поїдемо, так. Ці нормальні начебто. Ого, нічого собі. Що ж ти їси? Що ж ти їси? Можна було б направити на них камерою, але потім точно почнеться бійка. Я хочу поки що роздивитись. І так,
На одній руці давай. Та хто так віджимається? Подивіться, він же просто головою махає. Він хоче головою в пісок заритись, подивіться на нього. Давай, дихай. Шо? Та зачекай. Та що ти мене б'єш? Та повернись ти, Франклін, що за помилки Майкла у тебе? Чекай. Подихай спочатку. Треба подихати. Іди поки що там повіджимайся, підкачайся. Що це за проблема така не повертатись до качка? Ну, о, нарешті відновлюється здоров'я. Давайте постоїмо отак. Так, що ти тут твориш? Ага, який у тебе непроста ще й гриф непростий, бачите, веподібний. Крутий мен, крутий. Далі пішли. Так. І ще один. Віджимач. You're a toxic asshole. Сам такий. I'll kick your fucking teeth in. Hey, you can't be a fucking prick like that. Давай. Та чого ж ти не працюєш? Та що ж це таке? Натискав X спеціально, щоб відхилитись. О, нарешті. На. І ще один. Раз. Ого, нічого собі. От так от. Якось тут... Та дай розвернусь до тебе. Що ж ти у мені в спину хочеш вдарити? Давай. Та давай. Оце я розумію. А де у нього? Дивіться, у нього чудодійні труси. У нього там ще й кишені є. Ну що, хто ще з качків? Має в трусах $13. Все. Так, поїхали на прокат. Велосипедів, але спочатку я хочу з розгону збити качка, який буде зараз віджиматися. На! Дивіться, як... Ого! Оце вони круті, бачили? Вони навіть можуть відхилятися від моїх ударів, як я це роблю. Я думав, буде ефектніше, я думав, він полетить як... Якесь гниле яблуко з дерева. Ось, іще один. На! Дивіться, зірвав яблучко. Що ти хочеш? З розгону, бим! Бим! Все, нормально. З розгону прикольніше. Так, рятівники Малібу щось хочуть. До побачення, я орендувати хочу велосипед, але тут поліція. Так. Мені сподобалось з качками порозмовляти, так вони такі красно говорять, так. Такі говірки. Так, а що це таке? Так, тут якийсь... Гей, брат, слухай, брат. Ні, ну я з тобою поговорив, але ти бачиш, за мною хопи. Тому поки що ні. Вибачте, пані. Так. Ну давайте, я хочу ще один захід на... Зараз побачить мене. От сюди. Тут немає. Все нормально. Так, все, від копів втекли. По-моєму, оренда велосипедів десь отам. Десь в кінці. Десь. Тоді ж Майклом їхали з сином. Десь отут, начебто. Так, де ж вона є? От ти орендар. Дай велик. Так, цей, мабуть, дошки для серфінгу просто орендує, а де ж ці велики? А, ось. Але тут же не ті велосипеди, на жаль. Треба ж BMX. От ти на чому їдеш? Ну ні, це такі для прогулянок. Нам треба саме BMX. Поїхали, до речі, з'їздимо. Може, ці вже приїхали. Де той маленький Сеул? От тут. Може, вони вже приїхали, вже тусять там. І може, там білявий є? Нехай не думає, що я його забув. Бо я його не забув. Я за Майкла...
потім бабахну. Орендуй тракторець, та орендувати тракторець не можна. Головне його потім не загубити, коли я з гаража його дістану. Ну поки що не буду. Я хочу все-таки пострибати на BMX-і. Так, ну тут 600 метрів, начебто не дуже далеко. Маленький Сеул. Це як ніби в... Де це було? Чайнатаун, це було, по-моєму, Сан-Андреас якраз. Ну що вони, приїхали нарешті тут чи ні? Посунься, спортсменко. Так, вони приїхали. О, де білявий? Оно, мабуть, стоїть, так? Так, тут його немає. Чуєте, хлопці, білявого не бачили? Оно він, дивіться. Хто з них? Ви пам'ятаєте, хто з них? По-моєму, оцей в синьому. Оцей. Або той. Давайте спочатку того. Є. І ще цього. Не туди. З розгону. Ну що, біляві, Майкла? Підстаркуватого хочете бити? Все, нормально. Ну і тут десь був те, що нам треба. Велосипед, нарешті. Так, як на ньому там їздити, я вже забув. Ну що? Так, стрибати тут якось можна, я знаю. Так, а як же на ньому стрибати? Так, це тормоз. А стрибок? Так, це камера. Ну, буваючи, знаєте, перший млинець, як завжди. Так, я забув, як стрибати. На велосипеді. Ага, ось. РБ. Все. Все. Круто. Поїхали. Ву! Розганяємось. Так, а можна змінити якось? Може отак от? Нам буде легше. Ууу! Дуже легко. Нічого не видно. Ні, так буде не легше. Мабуть так... Ще один білявий? Та що ж ви будете робити? Ой-ой-ой, у нас щось мало... Так, хлопці, а ну давайте. У мене шокер десь є. Оце тема. Де він? Немає його. Мабуть, це я плутаю з іншим збереженням. Так, добре. Ми хочемо взагалі нормально пострибати. У мене таке враження, що ми живими з цих атракціонів не вийдемо. О, непогано! Оп! Та куди ж ти вилітаєш так? Як же ж вони це роблять? Так, мабуть, треба якось на краєчок. Я взагалі, якщо чесно, я на BMX-і ніколи не їздив. Тому мені важко щось сказати. Я не спеціаліст. Так, ну, спробуємо з краєчку заїжджати. Оп, сюди. І, оп. Оце було непогано, якби ми не вилетіли з самої цієї штуки. Дені, будеш грати в хокей? В наступному місяці буду. Дивіться, як приземлився і як полетів. По-моєму, жоден BMX-ер так не зробить. Так, а як же ж тепер його дістати, мій байк? Давай. Є. О, ось, мабуть, звідки треба стартувати, до речі. Я щось призабув. Так, давайте від'їдемо. От тепер ми розгонимось нормально, по ідеї. І... Оп! Добре, дивіться! Вже круто! І тепер на оту! Фух! Трошки винесло. Непогано. Та тут навчитися і буде реально круто. О, дивіться, пацанів зіб'єм! Колесом! Та що ж ти будеш робити? Так, моя мета — збити якогось із білявих колесом по голові. А це дуже... Ці петарди якісь... Чи що вони там? Є! Пончик полетів разом!
От дивіться, пончик. Ну це навіть краще, ніж я очікував. Я хотів по голові, а я в пончик йому попав. Оце так-так. Шкода, що тут так мало оцих всіляких таких трамплінів. Може десь іще є? Ви підкажіть, може іще є? Я якраз на BMX-і зараз поїдемо. Бо я пам'ятаю, був такий трошки глючений мод на GTA Vice City, і там дуже багато таких всіляких стрибалок було. Хоч одне там було нормально. Так, добре, все. Ми мету свою виконали. Якщо ви знаєте, де ще такі штуки, підкажіть. Це буде реально круто. Да ні, зіграю в Мафію 2. В Мафію 2 я вже грав давно і пройшов її. А до якого грабування ти готуєшся? О, якби я знав, там... Можна було через дах, або як пожежний. Щось ми там будемо робити, чи документи якісь знищувати, чи щось таке. Я вибрав, по-моєму, як пожежний. А ми зможемо на автобус застрибнути? Хто пробував? Не зможемо. Мабуть, треба розігнатися більше. Привіт, Дені, привіт. Шкода, що не можна ніде пострибати. Отак. О, дивіться, на дах! Опа! Ах, я вже відчув себе реальним стрітрейсером якимось екстремалом. Стрітрейсер трошки не те, але все одно можна і на великах нормально по вулицях. Давайте ще раз. Та що ж це таке? Я це виконаю, я знаю. Ой-ой! Басейн не добудували, не налили води. І добре, що не налили, бо я б тоді не зміг. І так, я бачив, що отак от роблять якось. На цьому. На перилах їздять. Шкода, що тут не можна ще на скейті або на роликах. Це було б реально круто. Дивіться, як ми тепер вміємо. Після нашого влучання в пончик білявому, тепер як ми круто стрибаємо. Так, на чому ще можна стрибнути? На машину! Не вийшло. На машину! Супер, мені подобається. Мені подобається BMX. Цікаво, як його зберегти? Якщо в гараж, то він збережеться чи ні? Дені, будеш за Україну? Ну, я думаю, що це там немає слова вболівати, мабуть. Звичайно, буду. Я не переставав вболівати за Україну при будь-якому результаті. Тому. Опа, дивіться. Чергова ціль. І так. Зараз зіграємо в боулінг. Боулінг велосипедом. Дивіться, двоє сидять, і щоб зробити страйк, нам треба збити обох. І так, поїхали. Головне, щоб машини зараз не завадили. І... Ах! Спеєр, мабуть, все-таки. Ну, спеєр — це, звичайно, 10 кеглів збити за два рази. Але нехай у нас тут буде... Це буде називатися спеєром. Як тобі матч зі Словенією? Нервовий. Але з позитивним результатом. Так, ну куди? Куди ще можна так стрибнути так ефектно? Давайте от сюди! І... Оп! О, ну все, я зараз реально навчусь на цьому велосипеді класно їздити. Так, що тут ще можна виконати? І... Оп! Круто. Я не думав, що... Можна позбивати качків на велику. Точно, це реально крута ідея. Збити його, коли він на турніку. Це ж реально круто. Так, давайте подивимось, де вони були. Вони десь на пляжі? Ну, давайте, поїхали. Так. Кілометр аж. Ні, десь в центрі є майданчик. Ну, десь в центрі... Ну, пошукаємо колись. Я не думав, що велосипед настільки крутий. Так, а тут можна
Тут можна на козі їздити, як в Сан-Андреас, пам'ятаєте? Били рекорди. Хто довше проїде на козі. А тут, по-моєму... А як тут? Ну давай. Щось лівий стік на себе не допомагає. Може якось... Ой-ой! Вибачте, я цього не хотів. Я просто перевіряв клавіші. Watch out, man! Що, реально? Чи на цьому не можна велику на козі? Щось... Щось не можна, не знаю. Тут якийсь божевільний, подивіться на нього! Оце роздавив всіх! А я йому середній палець показую, тому що я ж виключив... Так, граната... О! Ах, навіщо я натиснув ще раз? Де ж він дівся? Де той божевільний? Он він. Гранатою не зможемо. Так, іди сюди. Оце нам важко його наздогнати. Та ні, не наздоженемо. Добре, давайте. Будемо йому краще середній палець покажемо. На тобі. Так. Я збився з маршруту із-за нього. Так. Поки що ніхто не знає, де в центрі цей майданчик. Ти грабував банк в пустелі, ну, як завжди. На велосипеді взагалі не можна дивитися в коментарі, бо... Та що ти робиш? Ну це взагалі, ну це капець якийсь. А ну! Ножичок. А немає дубинки якоїсь? Давайте з ножичка його. Та ну що ж ти робиш? Що ти за водій такий? Поліжу зараз. Та ну що... Це ж... Так, все, давайте встаємо. Беремо пістолет. Простий. Майже простий. Що за атракціон катати на капоті? Добре. Я ще сьогодні дозволяю себе бити, а за мною поліцейський. Це супер просто. Поїхали. На велосипеді зараз кудись втечемо. Поки що не бачу поліцейських, і це дуже добре. Може їх немає на пляжі? Хоча там оцей патруль, цей Малібу, чи як він там. А я ось так. Супер. Я в GTA 5, до речі, дуже мало на велосипеді їздив. У GTA San Andreas багато. А от в GTA 5 щось я на нього підзабив. Але сьогодні мені це подобається. Це реально круто. Оп! На козу майже став. І, до речі, напишіть, чи ви ставали на козу на BMX-і? Бо щось воно не стає. Не розумію, чому. Так, треба тікати вправо. Так. Ось, качки, де качки? Ну то що, що ввечір? Качайтесь! Добре, пішли позбиваємо когось іншого. Може хтось на пірсі сидить? Головне в воду не стрибнути, бо це буде печально. Давай, стрибай, давай. Ну. Є. Так. І тепер у мене нова мета перестрибнути. Не збити, а перестрибнути. Тому давайте трошки від'їдемо. Я газ натискаю замість того, щоб як бігати. Так. Все, давайте перестрибуємо машину спочатку. Це перша мета? Є. А тепер оцих двох людей. Давайте звідти краще. Так. Я думаю, цього має вистачити. Так, тут нормальна відстань. Ну чого ви повиходили всі? Ну, геть! По плечу. Не зміг. Ну добре. То таке. Оп! Дивіться, що я творю! На дупі проїхав по перилам! Та це просто неймовірний трюк! Я навіть такого не чекав. І ще підкотив як до дівчини, так? Підкотив на дупі до дівчини і не збив її. Оце пікап-майстер. Просто пікап-майстер. Це неймовірно було. Мені сподобалося, більше ніколи такого не зможу повторити. Це по-любому. Це вийшло випадково, звичайно, але дуже технічно і дуже круто.
Так, що тут іще можна? Можна поробити на цьому пірсі. Так, тут щось нічого такого. І в воду не влетів навіть. Це ж круто. Так, тут щось взагалі не те. Щось тут немає розваг. Так, розганяємось і кудись стрибнемо. Ось дівчина. Оп! Ой! Це було неочікувано. Я не хотів. Так, ну я поки що не бачу, куди можна так реально класно стрибнути. Італійський прапор там якийсь. Давайте, може, дострибнемо. Чого ти лякаєшся? Я ж на велосипеді всього-навсього. Ну це вже не так. Тут мало місця для розгону, тому ми не дострибнемо ніяк. Ну нічого, нічого. Хтось пише, що ставав на козу. Так, ну давайте спробуємо. Так, ну я на передню, бачите, на передню я ще якось встав. А от на задню... На стандартну, таку класичну. Оно, дивіться, що я творю. Давай, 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 крути педалі свої. Ну, трошки проїхав на передньому колесі, але... Але от на задньому як це зробити? Оце круто, мені подобається. На передньому колесі вмію їздити, на задньому не можу. Натискаю на себе стік лівий, і він не, нічого не робить. Може якось... Я навіть не знаю, що тут... Тут клавіш не так багато. Може отак? Зі стрибка, може, якось? А ну... Оп! Ех! Як думаєш, пощастить Україні з групою на чемпіонаті Європи? Ну, головне, щоб ніякого Уельсу не було з четвертої... З четвертого кошику, бо це буде занадто. Я взагалі щось трошки не розумію, чому Уельс в четвертому кошику. Хоча в кваліфікації до чемпіонату світу вони жеребкувані були в першому кошику. Так, ну як же ж його стати на цю козу і поїхати? Сам ти такий. Не знаю, не стає він на козу. То ти грабував банк в пустелі? Так, це я, мабуть, поставив це питання собі, прочитавши коментар і не відповів. Я не пам'ятаю, чесно кажу. Не пам'ятаю. Та як же ж його стати на ту козу? Добре. Все одно. От на передню я знаю, як стати. Хоп! І поїхали собі на передньому колесі, але... Але недовго. Я б комусь, до речі, в пікапі б в кузов застрибнув. Скоро, до речі, будемо вже закінчувати стрім. Десь до без 15. До без 15 покатаємось на велосипеді. Мені так сподобалось, ну ви самі бачите, як мені сподобалось кататись на велосипеді в GTA. Тому час від часу будемо, мабуть, брати BMX. І ось так от перестрибувати перешкоди. Сам лузер. Ти на дупі по перилу не катався. А я катався. Так, а можна якось так стрибнути, щоб зробити коло? Так, тут не можна стрибати, бо вода. Я хочу, знаєте, так 180 градусів дати. Це треба звідкись летіти. От, мабуть, зараз. От так от. І. Оп. Ну, майже вийшло. Якби трошки ще відстані, то повинно було. А треба десь згори і зробити сальто. Оце було б взагалі круто. О, бруси. По брусах. Це ж буде круто.
Так, ну по брусах. Так, треба більше розігнатися. Поки тут качків немає, то з шифта спробують. Ну, якого шифта? Це ж Xbox 360 на ПК, поки що ми збираємо на ПК. На GTA на ПК. Так, спокійно. Та, спокійно, я ж начебто руку ставив. Добре, по брусах потім якось. Їдемо далі по берегу. І дивимось, куди можна... Що можна зробити на нашому супербайку. Проїдемо так от вздовж пляжу і потім вже, мабуть, в гараж його поставимо. Так, а це що таке? О, ось, ось, мабуть, майданчик, дивіться. Ось, мабуть, майданчик. Оце вже крутий. Мабуть, покруче трошки, хоча. Ех, я думав, тут буде... Хоча, дивіться, який тут. Тут більше, звичайно, для скейтів, мабуть, хоча. Оп. Майже вийшло. Те, що хотів. Хоч, ну, такий, такий, непоганий, начебто, краще, побільше тут всілякої, всіляких перешкод, таких трамплінів, ніж в попередньому. Але якось у мене немає, так, до речі, це, мабуть, лист. Ага, це лист мами Сі-Джей чи що? Це ж їх треба познаходити. Ну, це треба повчитися. З шифта на задню пишуть. Я кажу, що шифта у мене немає. Тому що це Xbox 360. Якщо ви маєте на увазі Shift RB або LB, то якось воно не дуже виходить. Бо часом називають LB та RB на геймпаді Xbox, називають це шифтами. Навіть сам Xbox часом називає. Так, ну, поїхали ставити наш байк в гараж, якщо у нас вийде. Так, як же ж його тепер виїхати звідси? Заїхати то заїхали, а як виїхати? Ай, притисло. Будеш проходити Fallout 4? Навряд, але якщо так підписники аж сильно захочуть і буде попит, то можна буде спробувати. Так, да вийди ти звідси. Заїхав на свою голову, треба якось розігнатися і... Нарешті, нарешті. Вибрався. Так, де наш гараж? Поїхали. Поїхали в нього. Не знаю, чи нам дадуть поставити велосипед в той гараж. Там, де тракторець, до речі, якраз побачимо, чи він є. Тут підкаченість треба, тому що ми вже стільки пострибали, стільки він крутить педалі, то Франклін. І ми вдяглись, до речі, дуже під такий вид відпочинку. Тобі хокей подобається? Подобається мені хокей. Який прогноз на Порту Динамо? Ну, я в кожному стрімі, мабуть, кажу, що я прогнози не люблю робити, особливо на своїх. Це, до речі, бачите, оце я дивився відео про пасхалки, і це було в одній із пасхалок, але це більше натяк на те, що Rockstar дуже... що Rockstar нерівно дихає до якихось інтимних речей. І от то був якраз один з магазинчиків на цю тему. О, вийшли попрацювати дівчата вже. Качки пішли додому, а дівчата вийшли на заробіток. Мафію 2 вже проходив. Не на канал, давно це було. Тому навряд. Мафію 2 це... Вже пройшов той момент, коли Мафія 2 була дуже популярною.
Ну, на Ель Класіко прогноз. Ну, знову ж, прогнози. Я буду вболівати за Барселону. Оце тільки можу вам сказати по Ель Класіко. Трошки нам доїхати, ну і потім вже будемо закінчувати, може якісь питання ще, кілька питань. Ну ви ставте зараз, поки я їду. Зайди в пасхалку. А там, по-моєму, не можна зайти. Запиши прогноз FIFA 16 Шахтар Реал. Та ні, дякую. Дякую за пропозицію, але навряд. Ну і ось нарешті ми доїхали, чи можна поставити... О, можна, чудово. По ідеї, можна. І що, один велосипед буде займати місце як машина? В такий гараж можна поставити, якщо не помиляюся, 4 машини. Так, він займає стільки ж місця, як і машина. Хоча його можна всунути в шафу оту синю. Так, ну і ось наш раритет, наш тракторець. Ну і Порш. Непоганий такий. По-моєму, не куплений, а вкрадений. Тому треба також з ним обережно, бо пропаде ще. Ну, Франклін зараз найкрутіший у нас в грі. Майкл отримав сьогодні взагалі по обличчю від якогось білявого. Франклін все-таки... їх дуже багато. Побив таких за Майкла. Ну і давайте... давайте потрошку закінчувати. Я так такою... ходою повільною піду до Groove Street. А ви ставте питання і будемо вже закінчувати. Сьогодні ми пройшли одну місію. Сьогодні не так багато часу просто, тому коротший стрім, ніж зазвичай. Здравствуйте. У когось так валить в будинку таке враження музика, що аж чутно на вулиці, але так заглушено. До речі, тут не можна, на жаль, грабувати будинки. Пам'ятаєте, як в Сан-Андреас? Приїжджаєте з вантажівкою такою маленькою, і потім заходите в будиночок, і там люди можуть спати, а ви виносите телевізор, магнітофон, ну і так далі. Зроби PES Лігу Чемпіонів. Навряд, PES, я чекаю нормального патчу, щоб був Become a Legend. Да ні, яка команда? Баварія, Барселона, Реал Мадрид. Барселона. Буде ЛЧ по PES за Динамо. Може якось в стрімі, але... якщо буде такий стрім, він буде на Твічі, тому... підписуйтесь і на Твіч. Ти любиш відкривати паки в FIFA? Ну, коли вони є, то люблю. Я купив машину, поїхав на ній, розбив, змінив на іншу, і вона пропала. Ну, це ж GTA, нормально. Тут пропадають машини. Будеш грати в Майнкрафт? Ну, навряд. Навряд. Коли кар'єра за Динамо, хтось пише. Коли кар'єра за Динамо, це... знову ж, патч. Поки що автор мені не писав. Я йому регулярно у нього дізнаюсь, як там, що там, але у нього немає часу зараз виправити. Тому поки що чекаємо, хоча я також вже хочу подивитись, як же ж ми будемо грати в FIFA 15 тепер за Динамо. FIFA 14 непогано начебто. Все вийшло, а як буде в 15? Особливо цікаво після 16-ї сісти і подивитись, як там якийсь Швейнштайгер, наприклад, бігає швидше, ніж Месі в FIFA 16. Будеш грати Saint Row? Ні. Як тобі GTA San Andreas? Ти вважаєш її найкращу з серії GTA? Ну, цілком можливо, якщо її оцінювати на той час, коли вона вийшла. Якщо зараз, то, звичайно, вона трошки може відставати, хоча там дуже багато можливостей було. Там вперше можна було літати на парашуті, там можна було ставити на коней, там можна було грати в казино.
можна було грабувати будинки. Там багато можливостей було, і вона реально на той час була мега гра. Дуже важко порівняти сучасну гру, і яка вийшла, якого там, 2005-го, так? Цілком реально, що San Andreas найкраща в серії. Ну, мабуть, щоб повністю оцінити цю GTA, треба ще в онлайні пограти. Бо все-таки це хоч як і окрема, начебто, гра GTA Online, але це інша гілка GTA 5. І пограючи в GTA Online, тоді, можна сказати, буде повністю. Будеш грати в Самп? Та колись грав, але навіть в Мафію вступив, в Якудзу, по-моєму. Але якось, не знаю, я потім з неї вийшов і був простим детективом. Допомагав якимось людям, які шукали інших гравців, і вони давали, ну, хто щедро давав гроші, могли 100 тисяч навіть, якийсь мажорчик попадався, 100 тисяч давав за один раз. Так, ну все, як бачите, я вже виліз на дах, щоб роздивитись. Це означає, що кінець стріму. Ну і все, бачу, що вже такі питання йдуть стандартні, які можна знайти відповіді на них у спільноті. Тому дякую вам, дякую, сьогодні поповнили трошки баланс. Ми збираємо на GTA Online, якщо хтось не був спочатку, або подивитись в запису, або зараз ще можу повторити, в розетці вже розібрали GTA. Вже немає в наявності, GTA на ПК саме, тому в Стімі повернулась ціна до $60, а це більше, ніж 1400 гривень. Це дуже дорого, тому прийшлось знайти знайомий магазин, але не перевірений. Тому поки що буде цей Gabe Store. Ну, побачимо. Дивлячись на те, скільки у нас зібрано і скільки треба зібрати, то може ще і зміниться магазин не раз. І ще буде новий рік, може якісь знижки, ну побачимо. Будемо стрімити, будемо проходити, тому долучайтесь, у кого є бажання, можливість, можете поповнити цей баланс збору на GTA Online. І все. Все, на цьому будемо закінчувати. Дякую вам, що були на стрімі. Дивіться відео на каналі Denier3D. Підписуйтесь і на YouTube канал, якщо ви ще цього не зробили. Підписуйтесь на спільноту і на канал Twitch. В спільноті ви зможете слідкувати за всіма новинами, що відбувається, взагалі за всіма подіями, що відбувається на каналі. На Твічі рубрика «Поза кадром». Поки що одна рубрика «Поза кадром» по різним іграм. Але досить цікаво подивитись, як же ж це проходиться не в серії, а саме от груповий етап, наприклад, в хокеї. Бо в тому сезоні я вже грав за кадром, і починали ми з плей-офф. А тепер ви маєте можливість подивитись, як це все відбувається в групі. Ну і там також є кар'єра за Манчестер Юнайтед. Рідко виходить, але часу часом не вистачає. Все. Коли наступний стрім... Це слідкуйте і наступне відео. Відео виходять кожен день. Стрім, слідкуйте за спільнотою. Коли я знаю, що буде стрім, я роблю відповідний пост саме в спільноті ВК. Все. На цьому закінчуємо. Дякую вам. З вами був Denier3D. Будьте добрішими. На все добре.